Вітаю! В ефірі новини АТН, у студії Христина Сика. Коротко про головне. Зі слів хлопчика, він проснувся від диму в квартирі. Горіла квартира з невідомої причини. У Московському районі Харкова рятувальники загасили пожежу в житловому 9-поверховому будинку. Постраждав підліток. З отруєнням чадним газом його госпіталізували до лікарні. Рятувальники деблокували жінку 86-го року народження, пасажирку з Панівичина автомобіля, та передали бригаді швидкої медичної допомоги. Надалі медики оглянули постраждалу. В Московському районі Харкова рятувальники деблокували з автівки жінку-пасажирку, а в Лозівському районі медики повернули до життя мотоцикліста, у якого в результаті ДТП сталася клінічна смерть. Если учесть, что площадь не перекрыта, не закрыта, как сейчас, да, то я считаю, в данном месте места очень много. А по Сумской, конечно, да, нужно что-то решать. Перекриють до кінця серпня. На площі Свободи розпочали підготовку до масових свят з нагоди Дня міста і Дня незалежності України. На цей час змінять напрямок руху і автобуси двох маршрутів. Тепер детальніше. В Московському районі Харкова сьогодні вранці спалахнула пожежа в 9-поверховому гуртожитку. На момент прибуття вогнеборців на 3-му поверсі горіла квартира. Площа пожежі склала 12 квадратних метрів. В результаті надзвичайної події в лікарні опинився 15-річний підліток, який встиг надихатись чадного газу. Допомога рятувальників знадобилась і домашнім улюбленцям, які стали заручниками вогняної пастки. Подробиці у сюжеті Олени Клименко. Їдкий запах гару та дим люди помітили близько 9 години ранку. Місцеві мешканці, не гаючи часу, викликали на допомогу рятувальників. Я проснувся, куча диму, все повибігали, все повиносили. У всіх паніка, вивели пожежні, поліцію, скору. Пожежа спалахнула у 9-поверховому будинку на вулиці Батицького. Вогнеборці, прибувши на місце, з'ясували – вогонь зайнявся на 3-му поверсі та вже встиг знищити 12 квадратних метрів. Рятувальникам довелося діяти дуже швидко, адже була загроза, що вогонь може пошкодити і сусідні оселі. Під час пожежі в квартирі знаходився 15-річний хлопець. Юнак спав, але прокинувся від запаху диму. Спочатку він спробував самостійно загасити пожежу, але всі його спроби приборкати полум'я виявились марними. Через тривале перебування у задимленій квартирі підлітку знадобилась допомога медиків. Зі слів хлопчика, він проснувся від диму в квартирі. Горіла квартира з невідомої причини. Транспортували у лікарню ОДКБ номер 1 з отравленням чадного газу. Під час пожежі люди встигли самостійно покинути будинок, тому ніхто з місцевих мешканців не постраждав. А ось допомога рятувальників знадобилась домашнім улюбленцям. Троє котів опинились в вогняній пасті, і вибратися самостійно із палаючої квартири тварини не змогли. Безпосередньо у квартирі на 3-му поверсі рятувальниками було врятовано 3 котів з даної квартири. Що з ними? Їх винесли на свіже повітря, мешканці, інші мешканці будинку їх оглянули, навіть потім відвезли до ветеринарної клініки. У ДСНС повідомили, ймовірною причиною пожежі стало коротке замкнення. Олена Клименко, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». За минулі вихідні на Харківщині сталося 26 ДТП. На Білгородському шосе автомобіль вилетів у кювет, та для водія все минулося без травм, на відміну від аварії, що сталося на трасі Київ-Харків-Довжанський, де автівка теж з'їхала у кювет. Цього разу рятувальникам довелося рятувати 34-річну жінку з заблокованого салону. З різними травмами її забрали до лікарні. А в Лозівському районі мотоцикліст пережив клінічну смерть. Медики надали йому меддопомогу та відновили серцебиття.
Напередодні у Московському районі автомобіль «Міцубісі» злетів з проїжджої частини та опинився у кюветі. У результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажирку сильно затисло у салоні. Очевидці викликали рятувальників, які по прибуттю її дістали. Жінка-водій відбулася здебільшого переляком. Рятувальники деблокували жінку 86-го року народження, пасажирку з панівечного автомобіля, та передали бригаді швидкої медичної допомоги. Надалі медики оглянули постраждалу та госпіталізували до Харківської міської клінічної лікарні швидкої невідкладної медичної допомоги. Також у кювет злетіла автівка і на Білгородському шосе. Там зіткнулися легковики «Акура» та «Деоланос». На кадрах з відеореєстратора видно, як через сильний удар перше авто декілька разів перевернулося і врізалося в стовп. На диво, для водіїв все теж обійшлося сильним переляком. А от автівки отримали значні пошкодження. Постраждалих в цьому ДТП не було, тільки були учасники, водії автомобілів, де без всяких пошкоджень залишені на місці. Наразі усі обставини та деталі цих пригод з'ясовують слідчі. Ще одна ДТП сталася у Лозівському районі. За попередніми даними, мотоцикліст не впорався з керуванням та впав. Лікарі швидкої терміново забрали 39-річного чоловіка до лікарні. У постраждалого сталася клінічна смерть, проте медикам вдалося врятувати його життя. Однак щодо подальших прогнозів вони обережні. В нього була відкрита черепна мозгова травма, забіг головного мозку, була отоліхворія, перелом основи черепа, отоліхворія, була клінічна смерть. Його реанімували і доставили в тяжкому, дуже важкому стані, доставили в Лозівську центральну районну лікарню. А от одному із постраждалих минулого тижня у ДТП підлітків лікарі допомогти так і не змогли. Травми виявилися несумісні з життям. У ніч проти понеділка 14-річний хлопець, якого збив п'яний водій у селищі Вільча, помер. На даний момент підозрюваному оголосили запобіжний захід, 60 діб під вартою без права внесення застави. Віталій Залевський, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. За цей рік було сплачено до бюджету правопорушниками штрафів. Це, звичайно, говорить про збільшення, скажімо так, правосвідомості. У Харкові через підготовку до свят перекрили центр міста. Протягом 3 тижнів водії не зможуть проїжджати площею Свободи. Також від сьогодні тимчасово перекрили ділянку проїжджої частини від вулиці Сумської до вулиці Трінклера. На даний період, на даний час, які ціни будуть на соняшник, яка зложиться цінова політика, прогнозувати дуже складно. Ну, я так думаю, що вона не опуститься нижче 15 тисяч за тонну. Експерти прогнозують рекордний врожай соняшнику та планують зібрати 16 мільйонів тонн насіння. До збирання нового врожаю ціни на соняшникову олію на ринках та супермаркетах знижуватися не будуть. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Від сьогодні у Харкові перекрили частину центра. Рухатись та паркуватись на площі Свободи не можна. Усе через підготовку до свят. Як повідомили в департаменті інфраструктури, перекриття пов'язане з підготовкою та проведенням на площі Свободи масових заходів. Центр облагороджують до святкування Дня міста і Дня незалежності України, які відзначають 23 і 24 серпня відповідно. Водії говорять, до підготовки ставляться з розумінням, але через обмеження навіть влітку виконати вимоги правил паркування у центрі складно. Також протягом 3 тижнів об'їжджатимуть закриту ділянку і 2 маршрути автобусів.
Машини у три рядки перед головним корпусом університету Каразіна та складні маневри тих, хто шукає місце для паркування. Це єдина частина площі, де наразі можна залишити автівку. З 2 серпня на Майдані Свободи та на ділянці від вулиці Сумської до вулиці Трінклера заборонено рух та паркування. Також змінили свої маршрути автобуси номер 20Е та 119Е. Вони об'їжджатимуть закриту ділянку через Сумську, проспект Незалежності, проспект Науки та далі за маршрутом. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з підготовкою та проведенням на площі Свободи святкових масових заходів. Водії говорять, виключення на довгий час площі з місць паркування відразу додало проблем з тим, де залишити машину у центрі. Адже якщо не перетворювати найбільшу європейську площу на паркувальний майданчик, залишати машину у середмісті майже ніде. Та й становиться нігде, якщо було більше дисциплінованих водителей, може було немножко краще. Якщо учесть, що площадь не перекрыта, не закрыта, вот как сейчас, да, то я считаю, вот в данном месте места очень много. А по Сумской, конечно, да, нужно что-то решать. Тим більше, зазначають водії, що кількість місць, де можна спокійно залишити автівку у центрі, не збільшується, а зменшується. Навіть у торгових мережах безкоштовне користування паркінгом обмежене часом. У міськраді підтверджують, кількість порушників правил паркування у місті значна. За перше півріччя поточного року інспекція з паркування задокументувала понад 40 тисяч порушень правил зупинки, стоянки та паркування. Тоді як минулоріч було зареєстровано в 4 рази менше таких правопорушень. За даними інспекторів, водії найчастіше залишають транспорт під заборонними знаками, в місцях зупинки громадського транспорту, на пішохідних переходах та не оплачують послугу паркування. Хоча це можна зробити кількома способами, зокрема за допомогою мобільного додатку. В той же час, говорять у профільному департаменті, більшість водіїв погоджується з виписаними штрафами, якщо їх задокументували та сплачують їх самостійно – пільговий період, не доходячи до суду. Значно більше за цей рік було сплачено до бюджету правопорушниками штрафів. Це, звичайно, говорить про збільшення, скажімо так, правосвідомості правопорушників, тобто переважна більшість громадян сплачують самостійно. Цього року за скоєні правопорушення громадяни сплатили штрафів на загальну суму понад 5 мільйонів гривень, говорить Бруслик, в той час як минулоріч за цей самий період – 1 мільйон 600 тисяч гривень. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». Експерти одразу декількох світових аналітичних компаній прогнозують рекордне виробництво соняшнику в агросезоні 2021. Минулого року в Україні через посуху та великі обсяги експорту ціни на насіння соняшника злетіли вгору. Подорожчала і олія на ринках та у супермаркетах. Після космічного рівня цін українські аграрії вирішили не зменшувати площі ярових культур. Щоправда, із прогнозами щодо врожаю поки обережні. Соняшник у полях неподалік села Знам'янка, що у 60 кілометрах від Харкова, зацвів всередині липня. Цього року, розповідають агрономи, засіяли цією культурою площу близько 4 тисяч гектарів. Внесли усі необхідні добрива для боротьби з бур'янами та шкідниками. Тепер врожайність залежить від погоди. Якщо вона зберігатиметься теплою, але не спекотною, і вистачатиме помірних опадів, то такі умови для соняшника будуть ідеальними. Тепер в основному налив зерна залежить від того, як складуться погодні умови. Чи буде достатня вологозабезпеченість ґрунту і яка буде температура повітря в період наливу, чи запечею, чи не запечею. Ну, в прошлому році господарство брало соняшник з врожайністю 28 центрів з гектара. На цей рік потенціал стоїть не менше, я б сказав, навіть кращий. Як дійде до уборки, будемо підсумовувати пізніше. Минулого року вартість насіння соняшника, а згодом і ціна олії, виросла до космічного рівня. Через посуху на півдні, зокрема в Одеській та Миколаївській областях, попит на цю аграрну продукцію зріс у рази. Завдяки соняшнику сільські господарства Харківщини підвищили рентабельність виробництва, зазначають аграрії. Доходи дозволили не тільки вийти у нуль, а ще й придбати нову техніку. Отже, фахівці, хоча й обережні з прогнозами, сподіваються на гарний врожай і гарні пропозиції на ринку. Очікування хотілося було б, щоб ціни на соняшник збереглися, тому що це під
піднімає економіку господарства. Ну, на даний період, на даний час, які ціни будуть на соняшник, яка зложиться цінова політика, прогнозувати дуже складно. Ну, я так думаю, що вона не опуститься нижче 15 тисяч за тонну. Ну, а буде час, воно покаже, які будуть пропозиції. Збирати врожай соняшника аграрії планують на початку вересня. Потім на цих полях, використовуючи нові технології, будуть сіяти озиму пшеницю. Протягом останніх 3 років цей метод дозволяє отримати добрий врожай зерна високого класу. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Коксовий завод «Новомет» досяг мінімальної концентрації сірки в межах санітарної зони. Такі дані під час останньої перевірки зафіксував обласний центр контролю та профілактики хвороб. На сьогодні рівень викидів сірки в межах санітарної зони в 4 рази нижче за встановлені нормативні документи. Завдяки чому на підприємстві досягли таких показників та які ще проекти реалізують зараз – в наступному сюжеті. Коксовий завод «Новомет» постійно знижує негативний вплив на навколишнє середовище. На підприємстві досягли мінімальної концентрації сірки в межах санітарної зони. Рівень викидів в 4 рази нижче від допустимих значень. Це завдяки використанню високоякісної сировини та модернізації технологічних процесів. Це ще один раз підтвердження, доказательство того, що ми дійсно працюємо над тим, щоб улучшити ситуацію, щоб не загрязняти окружаючу середу, щоб як можна менше негативного влияння наше производство оказувало на окружающие близлежащие районы. Паралельно з цим на коксовому заводі «Новомет» ведуть модернізацію обладнання, в допоміжних цехах покращують умови праці співробітників та встановлюють нові системи кондиціонування. Много проектів, много по очистці, по установці фільтрів, по охороненню смоли. На самом деле дуже багато роботи, улучшення норм охорони труда, лісничної площадки, заграждення. Модернізація та оптимізація процесів, запевняють на заводі, допоможе поступово вивести підприємство на новий рівень роботи та зведе до 0 викиди в навколишнє середовище. Раніше «Новомету» вдалося зменшити викиди сірки до історичного мінімуму, що в 14 разів нижче держстандартів. Христина Асика, агентство телевидения новості. В Україну йде довгоочікувана прохолода. Сьогодні і завтра країною пройде атмосферний фронт. Тому в більшості областей України очікується послаблення спеки та опади. Атмосферний фронт у вівторок зачепиться за схід і південний схід, тому саме там завтра очікуються короткочасні дощі та грози. Перший тиждень серпня на Харківщині розпочнеться зі спеки. Їй на зміну прийдуть дощі та короткочасне похолодання. За прогнозами місцевих синоптиків, у вівторок – дощ, грози, місцями шквали 15-20 метрів на секунду. В день температура повітря прогріється до 28 градусів тепла, вночі опуститься до 17. У середу 4 серпня – без істотних опадів, в день 27-32, вночі 15-20. У четвер – сухо, в день до 32 тепла, вночі 15-20. Спекотна погода очікується і в п'ятницю – 27-32 градуси в день, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 15. Ви дивилися новини АТН, більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. На все добре. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.